Таких пунктів у місті діє 5 у кожному районі. Для харчування виділені певні години. Тоді ж люди можуть вибрати для себе теплі речі. В Інгульському районі за адресою 12 Поздовжня 50А сьогодні відвідувачів нема. Проте каша, гарячий чай та речі для відвідувачів підготовлені. Тут у нас гаряча кашка. Термосі, от вона тут у нас. Печенька у нас обов'язково к чаю, чайочек у нас є. У нас ось тут є речі, які нам приносять небезразличні громадяни нашого міста, які можуть використовуватися наші люди без определеного місця жительства. Пункти гарячого харчування працюють з листопада. Оксана Беренда каже, частіше приходять саме за теплими речами. В основному приходять речі беруть на теплі, одягнутися. Беруть собі, своїм знайомим, друзям, які разом з ними. Їжу для пунктів обігріву готують у Центрі реінтеграції бездомних громадян на Круговій, 47. У нас є запас продуктів. Харчування достатні для приготування для пунктів гарячого харчування. За цей час ми видали 896 порцій гарячої їжі для пунктів гарячого харчування. Один із пунктів гарячого харчування знаходиться у нас у центрі. У центрі реінтеграції тимчасово проживають бездомні громадяни. Центр розрахований на 50 ліжкомість. Центр надає тимчасове проживання, триразове харчування, забезпеченням одягом та взуттям і відновлення документів, необхідних для встановлення групи інвалідності, паспорту, громадянства з подальшим оформленням до будинку інтернату. Центр за 2018 рік прийняв більше 200 осіб. У нас, видите, такі заготовлені теплі. Они недорогие, но очень удобные. Теплые, не промокают. Вот. А также есть у нас теплые куртки. Вот это мы купили. Вот у нас запас матрасов. Вот эти матрасы. Одеяло, матрасы. Продуктових запасів у центрі реінтеграції на 3 місяці. Поповнюють їх щомісяця. Перець, капуста, заморожений синдерей. Морковь, это тоже мы заготавливаем, это уже как бы на весну, когда не будет овощей. Американский суп у нас сегодня, каша пшеная будет, подлива, хлеб два кусочка и вода сладкая. Живуть клієнти центру у кімнатах по декілька чоловік. За порядком дивляться самі. Вдень деякі з них йдуть на роботу. Володимир Мінчо у центрі мешкає 2 місяці. Чоловік жив у знайомого, потрапив до лікарні, а звідти до тимчасового житла. Годують і вранці, і обід, і вечір. Харчування нормальне, опалення, тепло. Ну, нас посилають там допомогти. Але в мене болить нога, зараз нікуди не можу. Кримчанин Володимир Решинов тут вже рік. Чоловік відбував строк покарання в Ольшанській виправній колонії. Після звільнення повернутись додому не зміг. Я скитався, я не знав, чесно вам сказати. Ось я вже сидів на вокзалі і думав, ось зараз розіб'ю вітрину і поїду назад, якщо чесно сказати. У мене просто вже виходу не було. Я замерз, це була зима. Чоловікові підказали звернутись до центру реінтеграції. Тут він допомагає у господарстві, має роботу. До Криму повертатись не планує. Я колись планував, але у мене там вже нічого не залишилося. Я дуже сильно хотів, коли звільнився ще. Доїхав до кордону, мене не пустили. У мене не було паспорта. Але зараз у мене, завдяки людям, які тут, адміністрації, у мене вже є паспорт, документи. Я хочу залишитися в Україні. Також у Миколаєві відкритий тимчасовий пункт обігріву за адресою проспект Миру, 2А. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.